Намачую. І після того, як намочу, починаю саму заливку. Щоб хорошо раствор пройшов під ними, на них, щоб хорошо прилипав, брався хорошо. Та і щоб зверху пиляки не було такого нічого. І так же потім як залью, підсохне, ну буде підсихати, буду поливати, а так, время від времени. Стіни хорошо потім вимию. Де пісок, який остався, пиль. Ось все. Нічого, вода нікуди не уходить. Ну, вона то зараз питається внутрі, от, коржики оці, а так їй уходить нікуди. Шланга моя стара, тому що та нова, моднява. На новому сараї я її використовую тільки на новий сарай, як мию, ну, як мию продов і клітки в новому сараї. Зараз буду мити, ну не зараз, на следующій неділі, з понеділка, може потім покажу. Отак. Купив 10 мішків. У нас у фантазії в новій водолагі 10 мішків 500-го цемента, 10 по 25 кг. Ціна 150 гривень, один отакий мішочок. Брав в фантазії, а іменно Вася Роман мене відпускав, мій підписчик. І дивиться наше відео. Вася, привіт тобі, спасибо за цемент, будемо пробувати заливати. Так що так. Я думаю, 10 мішочків хватить. Ну, не хватить, то довеземо. Ну, я думаю, хватить, ще й останеться, наверное, 1-2. А там будемо наблюдати і контролювати. Також у нас на підхваті сам Борис і Ангела. Щоб менше волокити і біганини, відра набираю тут зарані, щоб попроще потім було. А так понабирається, не хватить на 2-3 заміти, то відер додавлю і буду набирати одразу, ні, це відер, щоб менше бігати. Віка буде подавати цемент, ну, і пішов. Я на дверях брати і мішалку засипати, і так мішалки випірувати, і мішалку передвигати, куди мені треба. І так постепенно, сімейним подрядом заліємо. Ну, для нас це не нове, ми курси діло, просто так буде проще облегшити ситуацію, щоб менше цей тяганини вітер. І тут більш-менш на двоє жарище, на градусів 40. А тут, ну так, хорошо. Все змочилось, все прекрасно, все отлично. Ось такий пластифікатор буду додавати. Він прискорює процес зміцнення, підвищує морозостойкість бетону і підвищує пластичність. Ну, тобто, який-не-який, коротше, будемо цей додавати. По 47 гривень, мабуть, стара ціна. Thank you.
завершение. И завершение нашего бассейна. Грубо говоря, бассейн готов. Высохнет хорошо, выстоится. Я несколько раз водичкой пролью, чтобы не резко высыхал, постепенно высыхание. И постепенно схватится. Я потом сверху стены и саму нашу стяжку вскроем. Я кажу, ну не знаю точно чем, или жидким стеклом надо подивиться, что там будет в наличии, или что в интернете заказать, или битумной мастикой, ну что-то такое, короче, разведем, вскроем пару раз стены, и это ты будешь держать воду, не будет она никуда деваться, то есть ванна будет непогана. По моим подсчетам 13 кубов воды тут получается. Если поверх щелевых полов, то есть вот вверх плиты, это же получается тут еще же 10 сантиметров, вона выше будет от фундамента, от цоколя еще 10 сантиметров, то есть 13 кубов жидкости влезет в эту ванну. И вот сам приемный, приемная ямка. Я, получается, все на углах поднял высоко, и тут, и все так позводив сюда. Понятно, что я не буду такого, что мне прям все надо выбрать. Такого не буду, там по-любому оставлятиму сантиметров 10-15. И выбрал сантиметров 10-15, оставил полностью все. И дальше. Ну и самому интересно, если я запущу сюда 20, наскільки ж хватит цих кубов, чтобы до выкачивания. Так что следить за каналом будет интересно потом. Кинем щелевик, запустим, всему свое время. Сейчас тут, а потом сделаю перемычки, и штробы выдолблю, кинем плиты и начнем дальше двигаться туда. Там будет удобнее, потому что сейчас высоко. Познимаем эти все эти мурваты или... Ну, хто як їх називає, коротше, брусся ці всі познімаємо, підшиємо нормально потолок, зробимо, укріпимо стропільну пару, буде отлично. Коротше, так, друзі. Що мог, показав. Ну, і я ж казав, що буду робити, буду так потихоньку показувати, що роблю. Сложного нічого нема, просто треба оперативність і правильний підход. Все наготовив, підготовив, шик-шик-шик. И он мне как удобно розетку, я переноску туда завів, все время она в воздухе, ніде нічого не телепается, мешалка включена, дуже удобно, током не ударило нікого, слава Богу. То есть все безопасно. Грубо говоря, я думав дольше, ну воно ще й нормально. Хай висохає. Короче, так, що мешалку Віка миє, а я постирав робочі рукавиці і эти кроссовки. Бо були всі в бетоні. Все вистирали, зараз відра таке все вимиваємо, мішалку вимиваємо. Два этих мені хватило, ще трошки і осталося. Грамулька. Также і вікно тоді поставимо сюди, наверх, як піднімемося, вже як познімаємо ці всі перемички. Ну, то есть, саме головне, я завжди казав, саме головне почати. Якщо почав, хочеш ти, не хочеш, ради, не ради, устаєш, не устаєш, ти його закончиш. Якщо ти не почав, то ти, понятно, що нікого і не закончиш. Саме головне, починати. Ось як сарай я почав, денег особо не було. Жінка каже, може не стоїть, і так фінансування в нас не дуже. Почав, а діватися далі нікуди. Хочеш, не хочеш, і пройшов закінчувати, і закінчив, і вже год там, як поголов'я. Так само і тут буде. Тут понравиться, вже є місце, де ще можна зробити з нуля, в хорошому місті, з хорошою ванною. Ну то вже зовсім другі історії. Все, всім пока і до свидання.